Низку платних послуг вели для пацієнтів у хмельницьких міських поліклініках. За які процедури відтепер потрібно платити? У Хмельницькому утеплюють фасад Палацу творчості дітей та юнацтва. Скільки на це витратять коштів з міського бюджету? Мир в наших руках. Мурал на полотні презентувала хмельницька родина митців Коробкових в Іспанії. Що зображено на картині та скільки над нею працювали? Я ходжу зараз на амбліпульс вже четвертий раз. З плечком. У мене був там вивих, перелом. І я ходжу сюди в той же фізкабінет на процедури. І ось сюди направили мене ще на амбліпульс. Це вже сьогодні четвертий день. Платна процедура. Тут я за 5 процедур заплатила 155 гривень. Для вас це дорого чи ні? Ну, як сказати, ну, не дуже дорого, але раніше було безкоштовно ті процедури. Так розповідає про курс фізіотерапевтичних процедур, призначений лікарем, хмельничанка Зоя Перець. За словами старшої медсестри відділення відновного лікування Хмельницької поліклініки номер 1 Альони Тимошенко, із введенням платних послуг на фізпроцедури кількість пацієнтів у поліклініці зменшилася на третину. Це ефективні процедури. Можливо, не роблять повний курс 10 процедур, ну 5, 6, 8. Зараз відділення фізіотерапії реорганізували у відділення відновного лікування. Його основний напрям роботи – реабілітація хворих травматичного неврологічного профілю, розповідає лікарка-фізіотерапевтиня Алла Приймак. Фізіотерапія у нас залишається як допоміжний метод, який ми використовуємо пацієнтам, які приходять до нас на реабілітацію за направленням лікаря. Фізіотерапія як метод лікування зараз вважається недоказовим і не оплачується НСЗУ наші процедури. Тобто у нас є вибір або закрити відділення і не працювати з фізіотерапевтичними процедурами, або отримувати платні послуги і таким способом мати можливість надавати ці процедури хворим. Вартість це доступна від 22 до 47 гривень за процедуру. Медична директорка міського лікувально-діагностичного центру Світлана Гатіна каже, в деяких випадках у пацієнтів є можливість платні фізіотерапевтичні послуги замінити на безкоштовні. Я би радила пацієнтам, які звикли отримати ті чи інші фізіотерапевтичні послуги, взяти у свого лікуючого лікаря, направлення до фізіотерапевта, і тоді вони з фізіотерапевтом підберуть ту послугу, яка буде або платною, або буде безкоштовною і буде потрібна пацієнту. Вартість платних послуг можна дізнатись у прайс-листах та касах поліклінік, а ще в місцях надання платних послуг. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільні новини, Хмельницький. Методистка Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва Світлана Довгень каже, що їхній колектив очікує на завершення утеплення закладу. Міжсезонний період було прохолодно в навчальних класах, прохолодно в робочих кабінетах. Ми дуже сподіваємося, що нарешті все зміниться і стане набагато комфортніше. Було 17-18 градусів. Дітки, які працюють у гуртках сидячи, звичайно, виконують якусь роботу таку сидячи за столами, дискомфорт, звичайно, для дітей. На утеплення Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва цьогоріч з міського бюджету взяла 10 мільйонів гривень, розповідає заступник директора закладу Ігор Доманіцький. За його словами, за ці кошти завершить термомодернізацію палацу творчості, яку розпочало у 2018 році. Робили оцю площадку, яка перед вами, утеплили фасади в палаці творчості за моєю спиною перший корпус, рядом другий корпус, повністю були замінені вікна. В цьому році вже утеплена фасадна стіна з боку вулиці Прибужської і починаємо утеплювати з двору. Утеплюють фасад палацу дві бригади, розповідає робочий бригадир однієї із них Василь Павликівський. Каже, в кожній по 5 робітників. Об'єму ми зробили за 2 неділі, приблизно квадратів 250. Ну, там осталось нам небагато. Квадратів десь 1,5 тисячі. Сьогодні ми голки чіпляємо, обрізаємо откоси, підготовляємо до затяжки сіткою арміровочною. Чим саме утеплюєте? Скловата, сотка і баранник, під покраску баранника.
Хмельницький палац творчості дітей та юнацтва – найбільший заклад позашкілля громади, в якому займається понад 2000 дітей, каже заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривак. Важливо завершити термомодернізацію, тому що повномасштабне вторгнення перервало роботи, і їх, якби не війна, ми б завершили раніше. Десь приблизно чверть від того обсягу, який витрачався на заклад, вдається зекономити внаслідок цих комплексних енергоефективних заходів. Власне, ми переконаємося тільки тоді, коли роботи будуть завершені і ми пройдемо перший опалювальний сезон. Окрім палацу творчості дітей та юнацтва, цьогоріч термомодернізуватимуть 6 закладів освіти, каже Михайло Кривак. На них з міського бюджету візьмуть 45 мільйонів гривень. Термомодернізацію будемо робити комплексно, це з утепленням горищ, стін, все-все-все, з заміною навіть в деяких випадках вікон і дверей. Цьогоріч робимо один заклад дошкільної освіти, це 47-й, робимо початкову школу номер 4 на Південному Заході, НВК-2 в Дубово, в центрі це НВО-5 та колегіум, на виставці 25-ту школу. За словами Михайла Кривака, завершити роботу з утеплення фасаду Палацу творчості дітей та юнацтва планують до початку опалювального сезону. Найбільші стіни задекорують. Наталя Сідова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Художник Михайло Коробков малює з самого дитинства. Каже, мистецтво – невід'ємна частина життя. В дитинстві мене віддали в школу художню, коли мені було там років 10. Потім училище художнє, академія художня і вже зараз в такому вільному плаванні. Тобто все життя. Іншої професії для себе не уявляв, каже чоловік. Коли закінчилась школа, мені батьки сказали, що ти взагалі хочеш робити. Я кажу, що я художник, я хочу малювати. А вони кажуть, що а ти як, ти кудись будеш поступати, щось далі. Я кажу, я нічого не знаю, просто художник. Вони кажуть, окей, стоп. Ти йдеш технічно, получаєш технічну вищу освіту, а потім роби, що хочеш. За словами художника, мистецтво під час війни набуло іншого сенсу. Це як життя. Іноді люблю, іноді ненавижу. Взагалі по-різному. Але от зараз, що би ти не робив, це все про війну. Або все пов'язане з війною. Всі теми, навіть якщо вони відразу це не щитуються, вони все навколо війни. З місією підтримати Україну під час війни родина митців з Хмельницького їздила в Іспанію. Там презентували свою роботу на одному із фасадів будівлі. Нас запросила соціальна громадська організація культури міста Кордоба, це Іспанія. І ми там робили дуже велику роботу в історичному місті. Варто сказати, що все місто занесене до культурної спадщини ЮНЕСКО, і ця організація місцева зробила дуже великий фронт роботи, щоб нам дали дозвіл розпису на такій значущій стіні. Малювали картину на 100-метровому полотні, розповідає художниця Ольга Коробкова. Що на стіні, як ви розумієте, в ЮНЕСКО малювати не можна, і ми зробили таку якби мурал, картину на 100 квадратних метрів і з нагадуванням про Україну, про війну в Україні. Місто туристичне, щомісяця відвідує більше 10 мільйонів людей. Як для нас це дуже влучно, ще раз нагадати про Україну, про те, що ми потребуємо допомоги, про те, що європейська спільнота не має забувати про війну. Ескіз картини розробляв Михайло Коробков. На роботі зображена мати і дитина. Як символ того, що все одно все перероджується, і яка би не була війна, наші діти – це наше майбутнє, і те, що ми в них вкладаємо, тобто ми несемо мир в наших руках. І так і називається робота «Мир в наших руках». Такого ще в мене не було, це перше в практиці. Розмір 100 квадратних метрів, там 12 десь на 8 метрів. Зроблена фасадною фарбою і спреєм в балончиках. У своїй роботі використовували теплу гаму патріотичних кольорів. Над роботою, каже художник, працювали 15 днів, незважаючи на погодні умови. Спочатку я зробив фасадні фарби і пішов в такий лівень, я таких взагалі, мені кажеться, не бачив. Дуже-дуже такий потужний лівень.
і смило фарбу, і мені прийшлося там бігати з тряпочкою підтирати. У майбутніх планах родини митців – створити серію муралів у Польщі в знак подяки підтримки українців. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. 127 учасників різних вікових груп беруть участь у чемпіонаті України з маунтенбайку, який стартував сьогодні у Кам'янці-Подільському. Збірна області складається з 11 спортсменів з Кам'янця та Хмельницького, розповіла Суспільному начальниця управління молоді і спорту обласної військової адміністрації Наталія Томусяк. За її словами, маунтенбайкери долають різні дистанції, залежно від віку та статі, і змагатимуться протягом 4 днів. На змаганнях представлені 16 областей України, в тому числі і східних, зокрема, команда із Бахмута. Чемпіон світу з пауерліфтингу та бодібілдингу хмельничанин Руслан Сідлецький розмотує ниткове полотно, закріплює його на дереві і плете основу під маскувальну сітку. Все, що необхідно, це от зробити, от це називається рибацька іголка. І от плашка називається, це підрозмір, от ячейка. Тут у нас 66 сантиметрів, 60 міліметрів. Основу під маскувальні сітки Руслан Сідлецький розповів, робить щодня із перших днів повномасштабного російського вторгнення. За цей час сплів їх понад 1000 квадратних метрів. Я рахую так, що під час війни кожен повинен якийсь внесок свій зробити. Це мій внесок перемоги. Спочатку, каже Руслан Сідлецький, використав нитки, що були вдома, нині отримує від волонтерів. Я їх всі вимотав, трохи там купляв, а зараз мені забезпечують, дають здоров'я такі бобіни. При створенні сіток Руслану Сідлецькому в пригоді, каже, стає рибальський досвід. Тут треба трохи опиту, тому що не в кожного вийде, що коли в'яжеш, от на планки повинно бути все ідеально ровно. Десь воно нерівно, якщо ти не професійний, скажімо, в цьому в'язанні, ти не зможеш вирівняти. А ще, за словами чемпіона світу з пауерліфтингу та бодібілдингу Руслана Сідлецького, робити полотно йому допомагає спорт, у якому він понад 40 років. Звідти, каже спортсмен, витримка і сила волі. Дуже швидко устаєш, не стільки фізично, як воно морально. Одно і те ж робиш постійно. Зробив перерву тренування. І зразу ж виходить, що ти можеш ще пару часів продовжити цю роботу. Руслан Сідлецький тренується на вулиці, показує одну з його слів – базову вправу – присідання. При присіданні коліна розводимо в сторони, от. Спина пряма і уходимо в саму нижню точку. От. Не полуприсід робимо, а в саму нижню точку. От, йшли, воздуха набрав, видох. Тобто при опусканні і вдох, видох. Плетінням основ під маскувальні сітки Руслан Сідлецький займається до 10 годин на день. Із готовим маскувальним полотном отримує фотографії. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.